Так, ну і повертаємось до ситуації з нічними обстрілами Києва. В департаменті муніципальної безпеки Київської міської державної адміністрації проходять обшуки. Працює міська прокуратура. Інформацію підтвердив в ефірі нашого телеканалу очільник власне департаменту цього Роман Ткачук. Ну каже, слідство всебічно сприяють, зокрема надають всі запитувані документи. Давайте почуємо. Працюють в канцелярії, дивляться на звернення громадян, які до нас поступали, які адреси, що ми зробили, як ми на це реагували. Тому правоохоронні органи зроблять оцінку нашій роботі.